вітання усім телеглядачам в етері Суспільне. Хмельницький підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні теми 10 червня. Вступ до вишів. Як готуються приймати вступників в цьому році університети та скільки випускників записалось на тестування? 900 тисяч гривень на боротьбу з борщівником. Як знешкоджують отруйну рослину в обласному центрі та на околицях? Безкоштовний хліб у Хмельницькому. Хто і де може отримати? 12 830 випускників зареєструвались на проходження національного мультипредметного тесту в Хмельницькій області. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Дар'я Басюк. За її словами, цього року випускників прийматимуть 12 вишів Хмельниччини і 4 переселенці. Як готуються приймати вступників в цьому році університети області, дізнавалась Діана Колесник. Хмельничанка Єлизавета Усова цього року закінчує школу і хоче вступати на міжнародні відносини. Каже, до початку повномасштабної війни планувала здавати тести з 4 предметів. Я більше всього звертала увагу на математику та українську мову з літератури, тому що історія і англійська в мене все чудово. Пробний мультипредметний тест, каже Єлизавета, вже переглядала. На її думку, завдання з української мови, математики та історії в мультипредметному тесті не простіші, ніж в традиційному ЗНО. Якщо розглядати, що це як один тест, він полегшує, але треба подивитися на те, що він складається з 3 частин, і за 2 години ти закінчуєш один предмет, і ти маєш одразу переключитися на другий. В тебе перерви немає. Як на мене, це трошки буде важко. За словами директорки обласного департаменту освіти і науки Дарії Басюк, цього року для вступу у виш абітурієнту потрібні будуть результати мультипредметного тесту, свідоцтво про закінчення школи та мотиваційний лист. В Хмельницькій області абітурієнти зможуть обрати 12 місцевих вишів та 4 вузи-переселенці. Серед них – Херсонський національний університет, який переїхав на Хмельниччину. Виш пропонує абітурієнтам 60 освітніх програм. Для очного навчання Хмельницький національний університет, де зараз розмістились херсонці, надасть навчальні лабораторії. Абітурієнтів з Херсонщини, які до війни планували вступати до вишу, зараз консультують онлайн, розповідає виконувачка обов'язків ректора Олена Чепелюк. Ми надамо можливість вступати дистанційно, подавати документи дистанційно. За її словами, форму навчання викладачі зможуть комбінувати, синхронно проводити заняття в аудиторії та в мережі. Хмельницький національний університет пропонує абітурієнтам 70 освітніх програм, розповідає його проректор Віктор Лопатовський. За його словами, виш для очного навчання обладнаний 2 укриттями. Звичайно, одночасно в них не зможе розміститися увесь контингент як здобувачів, так і працівників, які є в університеті. Але при потребі вийти на очне навчання, я думаю, що ми зможемо скоригувати це при необхідності різними змінами. За рекомендаціями Міністерства освіти і науки України, на 2022 навчальний рік університети, які виходять на очне навчання, повинні бути безпечними для занять, зважаючи на війну, розповідає директорка обласного департаменту освіти і науки Дарія Басюк. Це мають бути обладнані укриття, це мають бути шляхи евакуації, відповідати всім вимогам, це має бути постійна перевірка на наявність вибухонебезпечних предметів і так далі, системи оповіщення. Тобто це задача не тільки для закладів освіти, але і для територіальних громад місцевої влади. За її словами, на проходження мультипредметного тесту для вступу цього року зареєструвалось 12 830 випускників. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Випускники шкіл Хмельниччини матимуть змогу навчатися в Оксфордському університеті штабу Місісіпі Сполучених Штатів Америки. Про це Суспільному розповіла директорка обласного департаменту освіти і науки Дар'я Басюк. За її словами, це стало можливим завдяки укладеній угоді про співпрацю штату та Хмельницької області. Випускників Хмельниччини на навчання до Сполучених Штатів відбиратимуть після складання мультипредметного тесту. Я думаю, що це буде спільне рішення університетів приймаючої сторони. Зараз я не готова сказати. Як правило, це завжди мотиваційний лист, який традиційний для західних університетів. Також це знання англійської мови на рівні B2, ну і, можливо, якісь ще особисті якості, які, як правило, тестуються для перебування в іншій країні. Чиновниця говорить, навчання в університеті відбуватиметься за кошт приймаючої сторони.
Вручення медалей та свідоцтв про повну та базову середню освіту у Хмельницькій тергромаді переноситься приблизно на тиждень. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, попередньо медалі та свідоцтва планували вручати після 9 червня, але їх ще немає з друкарні, каже Ольга Кшановська. Їх очікують після 15 червня. Це пов'язано було з певними поліграфічними умовами, не було можливості здійснити проплату, так як є певні норми діяльності казначейства наших установ в період воєнного стану. Приблизно нам зорієнтували нас на середину червня, ми рекомендували урочистості все-таки провести в очному форматі, тобто зустрітися, тому що через екран монітору ніяким чином керівник не зможе видати документ, тому що вважаємо, що це таки є історична подія кожного випускника. Ми рекомендували провести урочистості з обмеженням в часі, це від 30 до 45 хвилин, в залежності від того, яка кількість діток в класі. За словами Ольги Кшановської, цього року у Хмельницькій громаді 1785 випускників 11 класів і понад 3200 випускників 9 класів. Ми маємо серед випускників 11 класів 42 учня-випускника, яких ми приєднали до нашої громади. Відповідно, вони завершували здобуття повної загальної середньої освіти на базі наших закладів. Ми, в принципі, виходимо на таку саму цифру, як було в попередніх роках. Це в районі 232 випускників золотою медаллю і в районі 55 – це срібні медалісти. 900 тисяч гривень виділили цьогоріч на знищення борщівника у Хмельницькій громаді. Про це розповіла начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Тетяна Циб. Це на 135 тисяч більше, ніж виділили торік. За словами Тетяни Циб, знищують борщівник у громаді викошуванням. Подробиці далі у сюжеті Наталі Сідової. Поблизу нового кладовища у селі Олешин Хмельницької тергромади троє робітників у закритому одязі та захисних масках косять борщівник. Другий рік поспіль централізовано борються із борщівником не лише у Хмельницькому, а й селах територіальної громади, каже начальниця відділу з благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Тетяна Циб. Загалом передбачено бюджетом міста 900 тисяч гривень на проведення цих робіт по знищенню борщівника. В цьому році ми почали з травня місяця, кінець квітня, буквально останній тиждень і травень. Так що перший покос ми вже зробили, йдемо на другу хвилю. За словами Тетяни Циб, здійснюють покос борщівника 3-4 рази за сезон. Загалом визначені ділянки, їхня площа є, і звідси ми проводимо покос і здійснюємо фінансування. Тільки косінням займаємося. Було б гарно в комплексі приймати і хімію, але на території населених пунктів застосування хімії неможливо. Насіння борщівника поширюється водами, яких на Хмельниччині чимало, каже доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Скошування борщівника найефективніше на перших стадіях його розвитку, доки ще не з'явився бутон, доки не з'явилося суцвіття з бутонами. Чому? Тому що рослина настільки потужна, що насіння дозріне навіть в скошеному вигляді. Коли вже є суцвіття, ефекту від скошування не буде ніякого, тому що це насіння осяде на ґрунті. За словами Людмили Казімірової, лише комплекс заходів – викошування, викопування, обробка гербіцидами – даватиме результат на великих площах борщівника. Коли ж мова йде про невеличкі ділянки, може бути тільки викопування – це досить ефективний метод. Окрім того, що можна прикривати чорною чи тканиною, чи агроволокном, аби призупинити або не допустити процес фотосинтезу, тоді рослина гине також. Досить гарного ефекту мала би мобільна карта, де б кожен з жителів нашого міста зміг би нанести локацію зростання цього борщівника, поміченого в довкіллі. Статистику звернень із опіками від борщівника у Хмельницькому обласному дерматовенерологічному центрі не ведуть, каже директор закладу Олег Каденко. Якщо вже сталася така неприємність, що сік борщовика попав на шкіру людини. Перше, треба зняти сік, промити проточною водою. При наявності подразнення, почервоніння шкіри, неприємних відчуттів, звернутися до лікаря, треба уникнути попадання сонячного промінювання на таку зону. Сік борщовика є потужним
фотосенсибілізатором. І безумовно, попадання сонячного проміння буде викликати опіки, пухирі, рани. Наталя Сідова, Світлана Крентовська, Валерія Ковальчук. Новини на Суспільному. Хмельницький. Безкоштовний хліб та інші продукти роздають протягом тижня волонтери громадської організації «Територія Добра Поділля» у середмісті Хмельницького. Про це розповіла волонтерка Леся Гаврилюк. За її словами, з початку повномасштабної війни роздали 8 тисяч буханок. Таким чином, каже Леся Гаврилюк, допомагають вимушеним переселенцям та всім нужденним. Деталі розповість моя колега Вікторія Мельник. Анна переїхала з Херсона півтора місяця тому. Отримала тут благодійний хліб вперше. Ми тут і допомогу отримали продуктову, і можна під допомогу одежду отримати. Ну от, слава Богу, хліб дають з печенням. Так що там трудно, трошки за квартиру платимо, трошки якісь купляємо якісь свої продукти. Хліб можна отримати, питання дитяче. Білий хліб, хліб з висівками, дитяче харчування безкоштовно роздають волонтери громадської організації «Територія Добра Поділля». Для цього в обласному центрі біля кінотеатру Шевченка у будні з 11 до 13 години встановлюють намет, каже волонтерка Леся Гаврилюк. За її словами, хліб випікають партнери. Ми привозимо, мукуємо, а там люди стараються, випікають. Наші партнери нам сьогодні дали хліб, який випікають в пекарні. Ще в нас, якщо ви звернули увагу, був хліб польського типу з висівками, так, і наші партнери нам передали дитячі пюрешки і кашки, також памперс. Галина Столбова переїхала із Харківщини. Каже, отримує безкоштовно хліб не вперше. У вас благодійний хліб можу взяти. Кофе, чай, какао. Дякуємо за все. Дуже добрі ви люди з Западної. Всі, я була і в Копачівці, була, і там теж такі люди хороші, відкликаються на наші просьби. Леся Гаврилюк каже, з перших днів повномасштабної війни почали допомагати вимушеним переселенцям, які приїздять до Хмельницького. З того часу роздали 8 тисяч буханок хліба. То ми приблизно роздали вже 8 тисяч буханок. Ну, якщо рахувати, то 10 тисяч. Ми просто не підраховували кожен день, тому що це різні цифри. Сьогодні випекли нам 60, а вчора 20. На одну сім'ю одну буханочку хліба ми видаємо. Зараз, до прикладу, ми маємо більше хліба, тому що наш польський нам партнери привезли з висівками. До волонтерів доєднався вимушений переселенець із Голої пристані Костянтин Холодняк. Чоловік розповідає, виїхав з Херсонської області на початку повномасштабної війни з Росією. Запросили волонтерити, я допомагаю таким, як і я. Розставити палатку, скласти палатку, щось людям сказати, якусь підтримку, щоб вони не хвилювалися, що буде все добре, що війна скоро закінчиться. Хліб теж допомагаю забирати та людям роздавати. Леся Гаврилюк каже, у неділю на вулиці Соборна, 57, всі нужденні можуть також отримати продуктові набори, попередньо записавшись. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Один холодильник на більше, ніж 100 людей. Які зараз умови для проживання переселенців в колишньому готелі для далекобійників? Волонтерить під обстрілами. Як священик тримає гуманітарний фронт допомоги? Покращення умов проживання для внутрішньопереміщених осіб, їхня інтеграція в громади, гуманітарна допомога. Саме такі зобов'язання взяли на себе громадські активісти з Луганщини. Вони підписали меморандум про співпрацю з керівництвом Росошанської сільради. Запевняють, по усім напрямкам вже зараз ведуться роботи. Зокрема, завдяки програмі розвитку ООН у хостелі для переселенців люди вже користуються новою сучасною технікою. Ще два місяці тому колишній готель для далекобійників став прихистком для вимушених переселенців з різних куточків країни. Один холодильник на більше, ніж 100 людей, електроплита, пральна машинка. Також людям бракувало посуду та постільної білизни, розповідає жителька Краматорська Ніна Богданова. Нині, каже, ситуація змінилася. На кухню поставили більш нові холодильники, морозильну камеру поставили, щоб ми могли більш закуплятися. Завдяки допомозі, завдяки тому, що нам виділили матраси, поліпшили умови, комфортне проживання у нас є. Ми можемо собі їсти приготовити, холодильники і продукти зберігати.
Сучасна побутова техніка, матраци та постільна білизна у хостелі з'явилися завдяки співпраці громадських активістів з Луганщини та програму розвитку ООН. Роботу у цьому напрямку продовжуватимуть і надалі, запевняє представниця громадської організації «Громадська ініціатива Луганщини» Тетяна Кирилова. Для цього підписали меморандум про співпрацю з керівництвом Россошанської сільради. В рамках цього меморандуму ми матимемо широкий спектр діяльності. Ми хочемо зайнятися залученням ресурсів, інвестицій у ту громаду, де ми зараз підписали меморандум, починаючи від гуманітарної допомоги і закінчуючи, скажімо так, економічною інтеграцією людей, що знову прибули. Наразі у трьох кімнатах хостелу вже розпочато капітальний ремонт так званих люкс-номерів з усіма зручностями та електроплитою. Звісно, такі кімнати будуть не безкоштовні для проживання, втім доступні для переселенців, запевняє адміністраторка хостелу Валентина Гуцалюк. У нас в номері було душова кабіна, туалет, вода і невеличка кухонька. В даний час ми беремо за свою кімнату 200 гривень за одну добу. Незалежно, скільки чоловік у нас в кімнаті поселено, кімната 200 гривень, тому що наша держава комунальні платежі нам не відмінила. Звісно, цей хостел не замінить людям втрачені домівки, каже Тетяна Кирилова. Втім, зможе стати комфортним місцем для проживання. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Отець В'ячеслав Бистрицький з Хмельницького займається волонтерством з 2014 року. З початком повномасштабного російського вторгнення священник з-за кордону доставляє гуманітарну та військову допомоги. За словами В'ячеслава Бистрицького, розвозив вантажі у Бучу й Бородянку. Військовим на передню лінію оборони доставляв спорядження, харчі та медикаменти. Про волонтерську роботу отця В'ячеслава, а також про його бачення війни як священника, дізнавався Михайло Жила. Почув слово, що Бог любить нас такими, якими ми є, каже отець В'ячеслав. Це було для мене як така революція, яка мені відкрила, що дійсно християнство – це не є щось відстале, що воно відірване від життя. Дійсно, Бог конкретно в житті є присутній для того, хто цього хоче. І я цього в своєму житті досвідчив. У 2009 році став священником, розповідає отець В'ячеслав. В 2000 році я вступив в семінарію міжнародну місійну «Редемпторизматер» в Варшаві, яку закінчив 2009 року. І з того ж часу я є священником. Так як місіонер працював в різних країнах, з жовтня 2021 року працюю тут на виставці в парафії Христа Царя. Спочатку допомагали фінансово, говорить священник. І за ці гроші, які приходили, я купував тут потрібні речі. Одного дня купив майже всю термобілизну тут в Хмельницькому, яка одразу пішла для потребуючих туди на схід. Висилаю всім моїм знайомим ці потреби, які є. В їжі передусім, в ліках, в різних апаратах. Це все збирається, купується в Європі, розгромаджується в Варшаві і привозиться сюди, роздається потребуючим. Одного разу з Італії приїхала повна фура вантажу, каже отець В'ячеслав. Приїхав тір допомоги, з Італії мені організували друзі. Цього було багато, але я розумів, що це знову щось, що розходиться раз-два, і якби потреби завжди перевищували можливості. Самих цих апаратів для вакуумного лікування ран виходить декілька мільйонів гривень. Допомогу розвозимо самостійно, розповідає священник. Веземо в місця найважчі, це на передок туди. Ми їздили за Харків, тобто аж туди за Салтівку і туди там Циркуни, місцевість, яка була недавно звільнена. Куди не можна їздити, ми їхали під супроводом військових, щоб завести допомогу. Потім, поки роздавали допомогу, постійно були обстріли. Людина вільна вибирати між добром і злом, розповідає отець В'ячеслав. Чи вона стає по стороні Бога, чи вона стає по стороні демона. Людина, якщо свідомо і чим більше вибирає зло, то вона тим більше входить в це руйнування, з яким іде демон. І для мене ця війна є показом того, що до якого знищення може приводити зло. За словами отця В'ячеслава, парафія Христа Царя допомагає сім'ям загиблих і біженцям. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю мить. Далі в етері Суспільне. Хмельницький. Погода.